Незрозумілі слова. Любов Відута. Тато розмовляв по телефону, а Тарасик збирав з конструктора будинок. «Треба ламати стереотипи», – почув хлопчик татові слова. Звісно, Тарасик не підслуховував, просто тато так голосно говорив, що було чутно, навіть якщо прикрити вуха долонями. І чому батьки часто говорять такі незрозумілі слова? З усієї розмови хлопчика чомусь зацікавили саме вони. Він задумався, відклав конструктор і пішов у сусідню кімнату, де слухала музику старша сестра Ульянка. «Почитати тобі казочку чи оповідання?» Запитально глянула вона на братика. «Почитай», – погодився Тарасик, «а то тато по телефону якісь старі типи ламає». «Що-що?» – не зрозуміла сестра. «Може, ламає стереотипи?» «Еге, їх ламає!» «Серйозно?» – відповів малий, трохи насупившись. «Ходи сюди!» – заусміхалася Ульянка, водночас допомагаючи Тарасику сісти поруч. «То ти хочеш знати, що означають ці слова?» «Що ж, це просто. Поглянь на мою кімнату. У ній 4 стіни. Підлога, стеля – це те, до чого ми всі звикли. Це стереотип. Але бувають кімнати, стіни яких побудовані півколом, і в яких округла стеля, навіть із хвилеподібними стінами бувають. Це означає, що людина, яка спроєктувала будинок, тобто архітектор, зламав стереотипи і створив будинок, не схожий на інші. Ульянко, то наш тато сказав комусь будувати будинок із схвилястими стінами? Допитувався Тарасик. Ні, та якби наш тато насправді побудував такий будинок, то він би зламав стереотипи. Але чи побудує хтось колись у Києві такий зовсім незвичний будинок, де все було б не так, як очікуєш? Мрійливо визирнула у вікно Ульянка. Уявляєш, ми б дивилися у вікно, а навпроти був би будинок, схожий на крокодила. На лелеку, фантазував Тарасик, на бегемота, ластівку, дерево, повітряну кулю. Вигукували, насміхаючись, Тарасик і Ульянка. До кімнати зазирнув тато і попросив Ульянку погуляти з братиком, бо йому терміново потрібно їхати на роботу. Вони вийшли на подвір'я. У пісочниці Тарасик вирив глибоченьку ямку, аби побудувати казковий будинок. Він набирав пісок у відерце і переносив його на інший край пісочниці. Там, крім нього, була незнайома йому дівчинка. Тарасик побачив, як вона ліпила маленькі пасочки, викладала їх рівними рядочками і чомусь вперто не помічала хлопчика. Тоді він набрав повне відерце піску і... «Тарасе, що ж ти робиш?» – вигукнула сестра малого бешкетника, який ледь не висипав пісок на голову дівчинки. Малий засоромлено стояв і вислуховував повчання, що так робити не можна. «Я хотів з нею познайомитися», тихенько прошепотів Тарасик. «Але ж так не знайомляться?» Здивовано пояснювала Ульянка. «А треба міняти, ні, ламати, стереотипи», по складах вимовив складне слово Тарасик. «Он воно що, стереотипи?» розсміялася сестра. «Напевне, я не так тобі пояснила. Розумієш, їх треба ламати так, щоб не нашкодити, щоб про тебе і про те, що ти зробив, залишилося хороше враження». «Зрозуміло», – прошепотів Тарасик і вийшов з пісочниці. «А ти ще прийдеш?» – запитала його незнайома дівчинка. Тарасик ствердно кивнув головою
і усміхнувся.